Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, ісцели немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай же нам днесь, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Премудрий, спростий, вислухаємо Святого Євангелія миру сім. І Духові Твоєму від Івана Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Той час Йосиф з Ариматеї, що був учнем Ісуса, але потай зі страху перед юдеями просив Пилата, щоб зняти тіло Ісуса. Пилат дозволив. Прийшов він, отже, і взяв тіло Ісуса. Прийшов також і Никодим, який раніше приходив вночі до Ісуса, і приніс смирне, змішано із алоє, мірок зо 100. І взяли вони тіло Ісуса, і обв'язали його полотном з пахощами, як ховають за юдейським звичаєм. На тому місці, де його розп'яли, був сад, і в саду новий гріб, в якому нікого ще не клали. Там, отже, з уваги на день приготування, тому що гріб був близько, поклали Ісуса. На другий день, що після п'ятниці, зібралися первосвященники і фарисеї до Пилата і кажуть: «Ми пригадали собі, пане, що той обманник нас за життя сказав був: я по 3 днях воскресну. Вели, отже, щоб гріб був добре забезпечений аж по 3-й день, щоб часом не прийшли його учні та не вкрали його і не сказали людям: він воскрес із мертвих. І буде остання омана гірша за першу». Пилат каже до них: «Маєте сторожу, ідіть забезпечте, як знаєте». Вони пішли і забезпечили гріб, запечатавши камінь, і поставили сторожу. Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прошу сідати. Дорогі брати і сестри у Христі, мені надзвичайно приємно вітати колектив єдиної української фінансової установи Каси Самопоміч тут у нас, в Чикаго, яка так багато працює, допомагає, доброчинні справи робить для української
громади, українських церков, і не тільки, але й для Америки, і для далекої нашої батьківщини України. Я для цього початок звичайний, ті молитви такі є перед кожним богослуженням, малим чи великим, ми разом помолилися. Після цього ті Євангелія. То є страсні Євангелія із Страсного четверга, коли читається 12 Євангелій. І ось ці кінцеві, які я тільки що зачитав, а ви почули, зробив це я для того, щоб нас, дорогі сестри і брати у Христі, перенести подумки у ті далекі часи. У ті часи, коли наш Спаситель Ісус Христос, Син Божий, терпів страшні катування, терпів від людей, від таких, як ми із вами, терпів знущання і потім жахливу смерть на хресті переніс. Але закінчується це святе Євангеліє такими словами, що оці противники Христа казали до Пилата, а це був римський урядовець, скажи забезпечити гріб, бо цей обманник, так вони називали Ісуса Христа, вони не приймали Його, вони не хотіли Його, Він порушував їхнє життя, їхній спосіб життя, так тому називали. Мені прикро це повторювати, але так є. Книжники, фарисеї та інший простий народ, що не повірив і не прийняв Христа. Бо Він сказав, що Він воскресне. Так закінчується це святе Євангеліє. І ми, християни, охрещені в ім'я Ісуса Христа, ми віримо твердо і непохитно, що Ісус Христос – це Бог у людській подобі. Ісус Христос прийшов на землю, щоб рятувати людський рід, тобто наш із вами. За браком часу неможливо більше охопити, але ми знаємо всі, бо читали Святе Письмо, ми ходимо до церкви, ми розслухаємо Святі Євангелія, чуємо розважання над ними. Знаємо, що люди грішні всі, без винятку. І коли вже гріх так опанував над людьми на планеті Земля, що Господь Бог, Творець, не знав, що далі робити. Потоп не поміг, Содома і Гомора не допомогли. Пророки приходили, попереджали, навертали народ, але люди їх вбивали. Тоді послав Господь Бог Сина Свого Єдинородного, тобто сам Бог Отець, прийшов у людській подобі через пречисту Діву Марію. То не було народження, то було воплочення. І ми в це віримо. Ісус Христос був серед людей, проповідував Його вчення. В першу чергу всіх людей піднесло до гідності. Жінка у той час була зневажена. Він підняв гідність жінки до рівня мужчини. Багато чого Ісус Христос чинив, будучи на землі присутній фізично. Ісус Христос оздоровляв хворих, недужих, прокажених, важкі недуги зціляв, воскрешав померлих. Це юнак з Наїну, єдиний син у матері, це його приятель Лазар, це дочка Яїра, сотника, багато інших зцілень, а навіть воскресіння Ісус Христос робив, повертав людей до життя. Дорогі брати і сестри у Христі, я так коротенько пригадую це, щоб ми могли увійти в той духовний стан, щоб зрозуміти сутність і саме значення плащаниці. Що то є плащаниця? Коли Ісуса Христа розп'яли,
І він в тяжких муках помер на хресті, віддав Богу Духа. Так мало статися. Такий був план Бога Творця спасіння людського роду, підкуплення. Бог сам в людській подобі підкупив увесь людський рід, і нас із вами також в тому числі. Коли помер, уважно, ота перша частина Святого Євангелія, як ми слухали, прийшов його учень Йосиф з Ариматеї і другий Никодим. Це були багаті люди. І вони попросили у Пилата, щоб могли забрати тіло Ісуса і вчинити похорон. Згідно тодішніх звичаїв юдейських. Ті звичаї були прості, ми це знаємо, бо у кожного народу є свої звичаї. У жидів то був такий звичай, що тіло померлого намащували дорогими пахучими оліями, а навіть і бальзамували багатих. Це все дорого дуже коштувало. Тоді завертали тіло у полотно. І тоді клали у гріб, а гроби у них були висічені у скелях, у каменях. Так тут написано у першій частині Святого Євангелія. Прийшли ті два приятелі, Йосиф і Никодим, попросили Пилата. Той Пилат був добрий, хоча загарбник і іноземець, римлянин. Але він умив руки символічно перед усім народом юдейським, сказав, я не винен крові того праведника. Дозволив зняти тіло, дозволив похоронити. І ось тут початок розповіді про саму плащаницю. Від слова «плащ» може хтось мати асоціацію, але з грецького «тавоя», тобто сувій матерії у вигляді вузьких чи широких таких полотен, ну, а то залежало вже від спроможності людини, які кошти мала і як той похорон робити. То я повторюю, ті люди, два ті приятелі Ісуса, були багаті, надзвичайно багаті. І вони купили матерію, ось такого розміру, як ви бачите, ось тут перед собою, цю плащаницю. І ту матерію, в цю матерію, вірніше, після намащення тими дорогими оліями, пахощами, завернули тіло Ісуса, тіло Ісуса. Але як ми бачимо, уважно ви приглянетеся потім, а може ви вже бачили, розмір цього полотна 4,1 метра по довжині, 1,3 метра по ширині. Здавалося, для чого то така довжина має бути? Ну, скільки людина має росту? Від сили до 2 метрів. То правда. Але, як повторюю, приглянемося, ми побачимо, у тій лівій частині є відбиток посередині полотна обличчя Ісуса Христа. Руки, ноги, дослідження більш детальніші показують, і кожен, хто довго буде стояти і дивитися, побачить сліди від ран, сліди від крові, що стікала із тих ран. Тут усе на тому полотні є. Ну і ось так уявімо собі. Після тих намащень поклали тіло Ісуса на одну частину того полотна, 4-метрового, а другою половиною накрили зверху тіло. По ширині воно обійняло тіло Ісуса, по довжині також було під спиною і було зверху прикрите тіло Ісуса. Тому маємо у тій частині відбиток спини, ніг, тобто тильної сторони людини. А у цій половині плащаниці маємо відбиток людини спереду. В даному випадку Ісуса Христа.
Треба нам знати, що багато противників Ісуса Христа у кожній, у свій час, у середньовіччя, єретики, у перші християнські часи дуже багато було поширено противників Ісуса Христа, аж у 330 році цісар Костянтин заборонив по своїй величезній імперії переслідування християн. А до того часу християн попросту вбивали. Їх кидали на розтерзання звірам на глядацькі арени, де багато людей було, і вони споглядали, як диких звірів, левів і тигрів випускають на невинних людей. Вони гинули попросту від тих звірів. Вони випускали їх на бої гладіаторів, де безневинна, ненавчена людина, звичайно, загинула від меча гладіатора. Їх катували, їх різали пилами. Все це написано у Святому Писанні. При бажанні ми то можемо прочитати. Так переслідували християн, і тому, коли Ісус Христос воскрес, коли ми знаємо, була при цьому Марія Магдалена, і це вона говорила Равуні, учителю, що означає в перекладі, вона побачила, що нема тіла, і камінь відкочений від гробу, бо вхід до тої печери, що була гробниця, великий камінь затуляв, важкий. Ніхто не міг його з тих жінок, що тоді дивилися, відкотити. Але камінь був відкочений, бо то Божа сила. І побачили тільки оці ризи похоронні, тобто саму плащаницю, а тіла Ісуса там не було. Він воскрес. Як було складене полотно під спиною Ісуса Христа і накрите зверху, так воно і залишилося. Бо у той спосіб Ісус Христос так само, як являвся апостолам і при чистій Діві Марії, своїй матері, пройшовши, бо двері були замкнені, вікна замкнені, ті апостоли перестрашені, бо їх переслідували, Ісуса розп'яли, і вони боялися, що їх буде чекати така доля. Вони сиділи, тряслися від страху у тій кімнаті. А тут приходить Ісус Христос крізь стіни, крізь замкнені двері. Це так, як народжувався Ісус Христос, не порушивши дівиче лоно. Це так, як Ісус Христос воскрес. І якби перейшов через ту плащаницю, не відкинувши її. Дорогі брати і сестри у Христі, нам треба в це вірити, бо у Бога є все можливо. Як ми окреслюємо Бога? Бог – це є дух. Транссубстанція, то із метафізики вже. Не є до кінця нам зрозумілим ті явища. Але попросту ми віримо, що поруч з нами, можливо, існують інші світи і є інші істоти, яких ми називаємо духами, то чому ми не віримо, що Ісус Христос перейшов через стіну? Так є. Я в це вірю. Я думаю, що і ви в це вірите. Так ось ту плащаницю, бо Марія Магдалена побігла до Ісуса Христа, перепрошую, до святого апостола Петра, і сказала, що немає його там. Немає його там, він воскрес. Бо Ісус їй з'явився і промовив до неї: Маріє, іди і скажи братам своїм, що я воскрес і прийду до них. Все це ми вже чули, те, що я зараз говорю. То тільки для того, щоб ми пригадали коротенько. А то Марія Магдалена то була та найбільша грішниця, яку хотіли каменувати, бо злапали її на чужолостві. А тоді вважалося смертним гріхом, якщо жінку було спіймано на чужолостві.
Мужчин не карали, жінок карали. І це Ісус Христос промовив ті слова знаменні, коли привели Марію Магдалену, хотіли камінням забити її, а він як сидів, ось так не підводив голови, а вони кричали: «Ця жінка розпусниця, і ми її вб'ємо!» І чекали, що скаже Ісус. Ісус промовив: «Хто без гріха, хай перший кине в неї камінь». Вона навернулася, ця жінка-грішниця Марія. Вона ходила скрізь за Ісусом. Стала святою попросту. Ми святкуємо її день під час церковного року. Але далі про плащаницю. Коли прийшли апостоли, вірогідно, бо нема письмових записів про це, Петро прибіг найперший до тої печери, до того гробу. Побачив ці похоронні ризи, і справді Ісуса нема. Потім Ісус з'явився, перебував якийсь час іще на землі до свого вознесіння на небо. Але про плащаницю, то є такі припущення, що ця похоронна риза, та плащаниця, в якій було завернене тіло Ісуса мертвого, переховувалося спочатку у апостола Петра, а потім по черзі у кожного із апостолів. І так передавалося то полотнище, та плащаниця, аж до нинішніх часів. Трошки зараз я згадаю про це, коротенько. Але чому називається Туринська? Це вже з кінця. Бо зараз, в даний час, зберігається вона плащаниця, в яку було загорнено тіло Ісуса, у італійському місті Турин, на півночі Італії. Зберігається в катедрі, зберігається в спеціальному приміщенні, в спеціальній каплиці, зберігається у герметичному саркофазі, саркофаг, який виготовлений із броньованого скла, який зберігає певну температуру, певну вологість. Усе це комп'ютеризовано. Ну, сучасна техніка, досягнення техніці дозволяють це робити. Це для того, щоб якнайдовше зберегти її автентичність. Але то свята річ, напевно, вона буде по віки віків. Така моя думка. Отже, на початку переховувалися, є припущення, такі передання, святими апостолами та плащаниця переховувалася. Аж перша згадка про неї є у 544 році у місті Едес, що на території теперішньої Туреччини. Перша згадка є про це. Згодом у 944 році була у Константинополі. А потім аж у 14 столітті вже почалися письмові згадки, вже є письмові занотування. 1353 рік. Лицар Гефро де Шарні поставив ту плащаницю до церкви, яку він сам збудував. Ну, тодішні лицарі у середньовіччі були багатими людьми, могли таке собі дозволити. Він збудував церкву і там переховував ту плащаницю. Тоді, в той час, почалася Столітня війна. Вона так і називається – Столітня війна. Ми це можемо пригадати із історії. Найдовша війна, по суті, між народами, між імперіями. І почалися заворушення. Щоб врятувати цю плащаницю, Маргарета де Шарні, чи це була дружина того лицаря Шарні, чи це дочка, чи родичка якась, але вона взяла цю плащаницю
І в ті воєнні лихоліття вона мандрувала від краю до краю, де було спокійніше, і так з собою переносила цю плащаницю, цю реліквію. І таким чином вона потрапила до Савої плащаниця. Там була велика пожежа, але плащаниця частково була пошкоджена. Її відреставрували і відремонтували монахині чину Кларисини. Це все є, ви можете про це читати самі, ті матеріали є. Я так собі дещо занотував дати, щоб це представити хронологічно. І ось у 14 вересня 1578 року також багата людина, Еммануїл Філіберт, перевіз плащаницю до міста Турін. Це від 1578 року. Ця плащаниця знаходиться у місті Турін по сьогоднішній день. Як я вже згадав, зберігається в катедрі. Було зроблено 9 копій. 9 копій від оригіналу. Це фотографічні копії. І їх прикладали потім, зроблені на полотні, і їх прикладали потім до оригінальної плащаниці. Для того, щоб передати ту енергію. Одна із них, із тих 9, є ось тут, у храмі Святого Отця Миколая в катедрі, і перед вами. І сьогодні ви прийшли поклонитися до тої величавої реліквії. Коли будете молитися, коли будете дякувати, пам'ятайте про те, що тут зображення нашого Спасителя Ісуса Христа, що тут зображення Його ран і крові, яка пролита за весь людський рід і за кожного, зокрема, із нас. Пам'ятайте про те, що ми можемо збагатитися духовно тою доброю енергією, тою любов'ю, на яку був є здатний Ісус Христос. Він любить нас, Він любив нас перед тим, Він любить нас тепер і буде любити завжди. Це не є ікона. Ми привикли до слова плащаниця, і відразу в нас асоціюється свята Великодні, перед ними Великий піст, Страсний тиждень, Великодна п'ятниця, і тоді закладають плащаницю, багато квітів, прикрас усяких, спеціальні відправи, ми приходимо і поклоняємося. Так, це є з року в рік. То є той час. Але та плащаниця, а у нас тут їх дві у катедрі, старша і новіша, це є ікона. То є попросту зображення як на матерії, як багато інших образів чи ікон ви бачите тут перед собою. Туринська плащаниця, оця копія її, щось цілком іншого і відмінного. Я закінчую свою розповідь. Я знаю, що ви набагато більше зрозумієте і відчуєте, коли будете молитися, ніж те, що я сказав. Дякую вам за увагу. Хай Господь благословить вас. Воскреслий Ісус завжди перебуває в ваших душах, в ваших серцях. І щоб ви керувалися ним у своєму житті. Слава Ісусу Христу!